Фейсбуку загрожують гострі заходи з боку Єврокомісії. Там вимагають пояснити, наскільки витік даних зачепив громадян ЄС. Скандал вибухнув, коли з'ясувалося, що одна з британських аналітичних компаній зловживала особистими даними користувачів соцмережі у політичних інтересах. Та засновник Фейсбук Марк Цукерберг уже перепросив за витік і пообіцяв зробити все, щоб таке не повторилося.